Алло, доброго дня. Олександр Валентинович, вас турбує телекомпанія «Орбіта» Наташа Мовчан. Дуже приємно. Олександр Валентинович, дуже хотілося б, щоб ви поділилися з нами про ситуацію по вашому старостинському округу. Можете сказати, якось останніми днями тихо, не тихо, і взагалі, які маєте проблеми або питання? Ну, якщо брати чисто по нашому округу, то було тихо. Нічого, слава Богу, нам не прилетіло. І складних питань, які сьогодні турбують мешканців, це, звісно, втрата роботи, погіршена ситуація матеріальна. По троянді, по 1 травню, ситуація більш-менш краще, тому що ми максимально приближені до міста, люди можуть, іноді, коли їм треба, обійтись без общественного транспорту. Що касаємо Костина, там ситуація похуже, некоторі люди із-за того, що не ходять в транспорт, потеряли роботу, не можуть добратися, не можуть виїхати з міста там по якимось своїм проблемам. Ну, слава Богу, зараз люди в цій трудній ситуації починають кооперуватися, хтось комусь допомагає там лікарства привезти, хтось продукти. Скажіть, будь ласка, скільки працює торгових точок, магазинів, де люди мають купити продукти? І як асортимент товару? Чи змінилися ціни? Ціни помінялись, подросли, звісно. Некоторые магазины перестали работать по карточкам. Ну, наверное, трудности получения товара где-то, наверное, за наличные его берут. По Котлина работает 2 магазина. Ассортимент более-менее выдерживается. По 1 травню тоже 2 торговые точки работают. Цены, конечно, немного подросли. Ассортимент чуть поскуднее стал, но... Продукти першої необхідності можна приобрести. Скажіть, як зараз з питною водою? Чи доставляється до цих населених пунктів питна вода? З питною водою, поки, слава Богу, всі ті, хто їздив, возив нам воду, от ці наші комерсанти, які, слава Богу, так і возять, ціни не піднімали. Так що з водою ситуація поки в порядку. Медикаменти. Чи звертаються до вас люди так, придбати ті чи інші медикаменти, і як ви вирішуєте це питання? Да, звертаються люди. Я буваю десь сам там, десь, може, там доїхав, проїхав, щось достав, щось мешканці між собою домовляються, там, в межеву їздять, ну, так от викручується. Скажіть, будь ласка, а зараз ось по транспортному сполученню, ви кажете, що по Котляному зараз проблема, да? Чи можливо її вирішити і чи я, як ви бачите його її вирішення? Смотрите, пару раз получалось у нас, давали спеціальний рейс Котлина-Покров. Маршрут вихідного дня був. Зараз проблема з бензином, з дизелем. Зараз останні 2 тижні не давали ми такої услуги, к сожалению, людям. Рейсового автобуса, який на Муравку їздив, Лучанський, він теж не їздить. І от я говорю, що деякі люди навіть із-за цього лишились, залишились без роботи, тому що невозможно доїхати. К транспортному отделу обращаемся, они еще могут делать, но не каждую неделю у них получается, к сожалению. А как зараз выдачей гуманитарной допомоги? От кого она надходит и каким верствам населения вы ее выдаете? Что касаемо гуманитарной помощи, фонд Рената Ахметова, Вадима Новинского. Вот город нам выдает регулярно гуманитарную помощь. Мы закрывали категории, значит, 65+, инвалидов, переселенцев. Тоже закрываем такие позиции, как люди, которые остались без работы. Потому что сейчас добавилась, наверное, такая категория, потому что многие потеряли работу и сидят и без денег, и без еды, к сожалению. Город как может закрывать, конечно, потребность есть, но не так остро стоит. Так, городские власти пытаются нам практически там день через день перед праздниками выдают гуманитарку, у нас практически на 100% кто-то по разу получил гуманитарную помощь. А как у вас выдача пенсий? С пенсиями в 1 травне почтовое отделение у нас есть, оно работает, когда пенсию выплачивают. По Котлина был перебой, ну как и по всему нашему району, но ситуация стабилизировалась, и те группы выездные проехали, всем пенсию выдали. Нагрузочка там доверенности пришлось чуть побольше выписать людям, потому что есть лежачие, которые, ну, не могли дойти даже до передвижного пункта, а
почтальоны тоже сейчас не могут в каждый дом зайти, так что приходилось так выкручиваться еще. Скажите, как зараз по любыми работами, взагалі по вашему округу Старостинскому? Чи тривают вони нині? Да, полевые работы, слава богу, идут. Так что надеюсь, что будем и с хлебом. Угу. У нас буде гаразд. Евакуація. Чи багато людей покинули Старостинський округ? Чи, можливо, повертаються додому? Яка ситуація у цьому напрямку? Ситуація, смотрите, изначально, ну, как бы, если брать Старостинський округ, очень много пенсионеров проживает. И вот эта категория, ну, никак не хочет бросать свои домики, даже не смотря на опасность. Итак, в среднем где-то выехало, ну, примерно человек 200 округа. И около 1000 человек все-таки остались на местах. Возвращаются люди, тоже сейчас уже потянулась вереница домой, потому что поехали, но там свои трудности. Кто-то не получает пособия, те, кто уехал, кому-то гуманитарку не дают в тех краях, кого-то не так встретили, кто-то там до сих пор живет в садике. Ну, из-за таких бытовых условий. Люди, конечно, так немножко не то ожидали и возвращаются домой. По вашему Старостинскому округу, я так розумію, обстрілів не було, біда обійшла? Слава Богу, да. Пока все мимо, дай Бог, щоб воно не пролетало і скоріше би це все закінчилось. Ми вам бажаємо також миру і тиші. Тиші і миру. Дякуємо вам за таке обширне масштабне інтерв'ю.